Вже рік на маршрутах Олександрії курсують 5 нових автобусів турецького виробництва. Чи виправдав себе комунальний транспорт, ми дізналися у працівників та пасажирів. Зупинка – вулиця Гагаріна. Bus stop Гагаріна. Street. Дякуємо, що скористалися послугами комунального підприємства «Олександрійський транспорт». Звукове та візуальне оповіщення діє на всіх 5 автобусах. Також є система відеоспостереження, пожежогасіння, кондиціювання, засоби доступності для людей з інвалідністю. Саме з метою покращення умов пасажироперевезень в Олександрії створили комунальне підприємство «Олександрійський транспорт». У важкі часи, коли країна переживала війну, організувати нове підприємство стало для нас справжнім випробуванням. Проте завдяки підтримці міського голови, Олександрійської міської ради, комунальному підприємству «Олександрійський транспорт» виповнилось вже один рік незмінної роботи на маршрутах нашого міста. Старт діяльності підприємства припав на паливну кризу в країні. Втім, керівництво знайшло надійних партнерів, аби розв'язати цю проблему. «Олександрійський транспорт» – перший перевізник в області, де впроваджена безконтактна оплата проїзду. Тільки автобуси вийшли оці, так зразу і безконтактну оплату на чого оплачувати. Може, не будь налічки, просто карти розплачуються, та й все. Так удобніє набагато. Сервіс зручний для пасажирів, які ще й кешбек у розмірі 50% отримали, а також полегшує роботу кондукторів. Люди з удовольствием платять, довольно удобно як кондуктору, так і пасажирові. Тим паче, що війшла акція кешбек 50% скидка за проїзд, то вона доволі удобна як для пенсіонерів, як для діток, так і для робочого класу, тому що немає здачі, немає мілочі, люди не розсипають. За словами водіїв, автобуси легкі і зручні у керуванні. Автобуса, який встановлена автоматична коробка передач, це дуже великий плюс для водителя. Він уже не відвлікається на дергання речага. Водитель обов'язаності, що не тільки ж соблюдати правила, а ще ж треба допомагати кондуктору, щоб люди там подождав, щоб людина добігла. Комусь треба відкрити, відкинути апарель, якщо там людина з ограниченими можливостями, або коляска. Також транспорт оснащений GPS-трекерами, які дозволяють відстежити автобус і час його прибуття до зупинки. Всі зручності вже оцінили пасажири. Комфортно. Сповіщає, що про зупинку дуже удобно. Дуже хороші автобуси. Об'являють остановки, як положено. І взагалі обслуговування дуже хороше і цікаве. Нормально, удобно. Пойде. Майже утричі на маршрутах, що обслуговує комунальний транспорт, збільшили кількість пільгових рейсів. За цей рік в місті значно зріс пасажиропотік. Уже в наступному місяці буде мільйонний наш пасажир. І за цей період підприємством було сплачено близько 1,5 мільйона гривень податків, з яких половина майже була до місцевого бюджету і така ж половина була до державного бюджету. Попрацювали над тим, як автобуси виглядають зовні. Жовті з характерними принтами вже стали своєрідним брендом Олександрії. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.